Ну що, всім доброго вечора. Відвідайте в ефірі. Сподіваюся, мене видно і чути. Раз-раз. Так, людей трошечки починають вже немножечко вискакувати, це означає, що люди бачать мене і чують. Ще раз всім доброго вечора. Відвідайте в ефірі. І знову я, Лесик, з вами буду трошечки часу. Як завжди, незмінна моя Крисаня зі мною. Я думаю, що вже всі запам'ятали то, або якщо забули, то я ще раз нагадую, так. Гуцульський головний вибір, ось такий гарний, красивий. О, все, ну, вже мене заспокоїла Люда Ступець, що мене видно і чути, я сі тішу безмежно. Тому, що, сподіваюся, що ви всі живі, здорові, усміхнені і щасливі, пам'ятайте, бо це зараз важливо на даний момент. І буду знову трошечки казочок читати. Зачитаю поки що казочку, яка називається «Про Сейпентел і Лонку». Книжка поки що незмінна, це казки одного села. Так, село Горінчово, я думаю, що ви всі про нього пам'ятаєте, вже знаєте. Я говорив, що село Горінчово – це є оселя байкарів і казкарів. Так, пані Світлана вже мені відразу нездатно написала, як приємно бачити, чути Лесика. Відвідай, ми заскучилися. Відвідай також заскучилося вже дуже сильно і рветься до роботи. Насправді ми вже починаємо біситися помаленьку, так, від того, що така ситуація. Але тим не менше, ми маємо це все можна перечекати, перетерпіти, щоб потім мати сили і наснагу і вернутися до нормальної праці, до нормального життя і до нормальних мандрівок, звісно, що з нами з туроператором відвідай. Боже, так скромно заявив, що аж не знаю. В третій особі так з нами звучить так трошечки гордо. Ось. Ну, тим не менше, повертаюся до казочки, бо казочки краще зараз ввечері послухати казочок. Користуючись з нагоди, хочу одразу передати привіт Оксані Салі. Вона мені дуже сильно бідкалася, що має зустріч, не знає, чи вспіє цей, але дуже просила їй передати привіт і помахати рукою, що я і успішно роблю. Оксана, це для тебе і, звісно, що для всіх, хто бачить і чує мене зараз також. Тому беруся за казочку і далі вже по ходу постараюся реагувати на ваші повідомлення. Отже, як я вже казав, про Сейпентел і Лонку. Жив один графський син, який кожного дня ходив на полювання. Раз в неділю раненько встав, відчинив вікно, щоб подихати свіжим повітрям, бачить, іде вулицею баба, а в руці несе в горняті синові їсти. Графський син подумав, чи потраплю я в горня так, аби не вбив бабу. І прицілився, і вистрілив. Горня розсипалося на черепки. Баба глянула на хлопця, а він тримав в руках рушницю і сміявся. Та ти ще й смієшся? Я ледве зажебрала синові їсти, а що теперки йому понесу? Бодай ти тоді вженився, коли собі візьмеш сейпентел і лонку. Хлопець, як почув ті слова, перестав сміятися і задумався. А далі побіг за бабою і розпитує: «А скажіть, бабко, а де ота сейпентел і лонка?» «Там є, де 99 людських голів на колі настромлені», сердито відповіла йому баба і пішла своєю дорогою. З того дня графський син не знаходив місця. Все думав, передумував, раз лиш зібрався і пішов шукати свою суджену. Іде дорогою і бачить, ведмідь б'є мурашок, давить їх тисячами. Хлопець розізлився: «Та як тобі не соромно? Сам такий товстило, а маленьких мурашок давиш?» І відігнав звіра в хащу.
Тоді одна мурашка обізвалася: за те, що ти нас боронив від ведмедя, подаруємо тобі цю сопілку. Якщо потрапиш в біду, заграй на ній і прийдемо тобі на поміч. Хлопець взяв сопілку і рушив далі. Іде, іде і дивиться. Малі хлопці спіймали лисицю і б'ють її. Хлопці, чом ви так б'єте лисицю? Лишіть її, дам вам по кроні. Дав їм гроші, і вони лишили в спокою звірючку. Лисичка проговорила: за те, що ти мене врятував від смерті, дам тобі сопілку. Коли будеш в біді, заграй, і я прибіжу на поміч. Взяв хлопець і від лисиці сопілку. Вже має дві, іде собі далі. Іде, іде, прийшов до води. Дивиться, риба дуже собою кидає. Він мав хліб і кинув рибі їсти. Риба з'їла і перестала собою бити і проговорила: за те, що ти не пожалів для мене хліба, даю тобі сопілку. Коли в біду потрапиш, заграй, і я прийду на поміч. Хлопець взяв і третю сопілку та йде собі далі. Довго йшов і в хащі натрапив на хижу. Коло тої хижки побачив настромлені на кілках людські голови. Порахував 99. Ну, думає собі, зайду я в цей двір, отут мусить бути моя Ілонка. Зайшов до хижі і бачить, на печі сидить та сама баба, який горнець розбив. Поклонився. Добрий день, бабко. Добрий день, синку. Та й ти справді аж сюди придибав? Айно, дайте якусь службу. Добре, будеш в мене доглядати три кобили. Переспав хлопець ніч, а рано баба вирядила його з трьома кобилами. Але як їх не приженеш, то твоя голова теж буде на колі. Там, де то ті 99. Можеш тоді й не шукати свою Ілонку. Вигнав кобили на толоку і доглядає. Але йому захотілося спати. Хлопець не давався, та сон його переборов. Пробудився, продер очі, а на толоці худібки не видати. Зажурився. Що тепер чинити? Пропала голова. Та здогадався, що в нього є три чарівні сопілки. Заграв, і з'явилися коло нього мурашки. Ну, що сталося, легеню? Яка біда в тебе? Баба розказала мені кобили дозирати, а я заспав, а кобил не є. Не журися, будуть твої кобили. Вони стали мурашками. Я скажу своїм друзям, аби їх кусали, і тоді вони почнуть тікати. Як побіжить перша, нічого їй не роби. Як утече друга, теж не рушай. А як третя пуститься тікати, тоді шкварне її батіжком і приговори: станьте такими, як були. Так і було. Ударив хлопець третю мураху батігом і промовив: станьте такими, як були. І вони стали кобилами. Баба увечері, як його увіділа, нараз запитала: ну, чи добре ти доглянув мої кобилки? Добре. Побігла в хліб, і справді кобили стоять собі прив'язані, ситі. Ой, бо розізлилася стара босорканя, схопила залізну палицю і давай молотити кобил. А насправді це були її три доньки. Дуже їх побила. Ну, нічого. Переспав хлопець ніч, а ранком знов жене кобил. Якщо їх увечері не приженеш додому, кричить сердито баба, то буде твоя голова на колі. А донькам наказала: підете до води і станете рибами. Вигнав хлопець кобили і доглядає. Раз лише не пав на нього сон. Заснув, а прокинувся аж по обіді. Дивиться, кобил ніде нема. Сів на траву і плаче. А далі здогадався, що має ще дві чарівні сопілки. Взяв одну, заграв на ній, з'явилася риба. Ну, що за біда, легіню? Так і так, пропали кобили. Не журися, зараз будуть. Вони стали золотими рибками і заховалися у воді. Я попрошу подруг, аби кусали. Вони будуть тікати з води. Дивися добре. Як вискочить третя, вдар її батогом і промов: станьте такими, якими були. Так усе й було. Шкварнув хлопець третю рибу і примовив: станьте такими, як були. Вони перекинулися знову на кобил, і хлопець щасливо пригнав їх домів. Відчинила баба двері, і як тільки його побачила, загойкала: ну, песій сину, де кобили? У хліві. Баба не вірить. Подивилася, а кобили й справді там. Ще більше розізлилася, схопила вогняний батіг і б'є доньок, лупить їх щосили.
Ви з ним, напевно, любитеся, якщо даєтеся спіймати. Доньки кажуть: ні, мамко, ви мудрі, а він ще мудріший. На третій день рано пробудила баба хлопця. Уставай, песій сину, кобилки голодні. Вигнав їх на толоку і в обід заснув знову. Кобили пропали, хлопець взяв сопілку, заграв і прибігла до нього лисиця. Яка біда, легиню? Така й така, кобили загубилися. То справді біда, бо вони стали яйцями, а баба склала їх у кошику на печі, а сама сіла на них. Йой, що ж тепер буде? Ну, не журися, щось будемо чинити. Є в баби на горищі когут. Я покличу тхора, і він почне ганяти когута. Баба встане з яєць і вилізе на під когута рятувати. Тоді ти забіжиш до хижі, вдариш батогом по яйцях і примовиш: станьте такими, якими були. Так і було. Тхір почав ганяти когута, а баба, як почула крик, вилізла на під. Хлопець шкварнув батогом по яйцях і промовив: станьте такими, якими були. І кобили знову у хліві, а хлопець сів собі на стілець. Баба зійшла споду і каже: ну, песій сину, де мої кобили? В хліві. Глянула баба в кошик, немає яєць. Думає собі: мудра я, а цей ще мудріший. І сказала: ну, легиню, служив ти мені вірно, що просиш за свою службу? Я би хотів у вас залишитися ще на 3 роки. Добре, дуже радо тебе прийму, бо ти вірно служиш. Як переспали ніч, баба повела хлопця до великого озера, дала йому дерев'яну лопату, дерев'яну мотику, дерев'яний чекан і каже: це озеро мусиш засипати і забетонувати, щоб я могла на коні по ньому пронестися. Як не зробиш, твоя голова буде на колі. Хлопець махнув чеканом, зламався. Махнув мотикою, зламалася. Взяв лопату, і та зламалася. Ой, пропала моя голова. Сів на землю і думає, що чинити. А бабина донька, то була якраз Сейпентел Ілона, принесла йому їсти. Що журишся, легиню? Де би не журився, коли баба наказала мені це озеро засипати і забетонувати, аби могла на коні пронестися, як не зроблю, голову мені зніме. Ну, добре, сідай їсти, щось будемо діяти. Наївся хлопець, і бабина донька нагнала його, на нього твердий сон. Сама свиснула, і одразу збіглося багато чортів, і засипали, і забетонували озеро. Сейпентел Ілона пробудила хлопця: вставай, іди до баби і кажи, що все готово. Він пішов. Баба диву дається: ти вже засипав озеро? Уже. Сіла на коня, помчала до озера. Кінь пробіг по озеру, і воно не проломилося. Другого ранку на зорі пробудила хлопця: вставай, нині підеш у нашу густу хащу. Там вітер розсіяв насіння бука і дуба. Усе мусиш зібрати, але кожне насіння окремо. Зрозумів? Айно. Пішов у хащу і почав збирати насіння. Але того насіння було тільки, що треба би під кожним листком цілий день збирати. Ну, пропала моя голова. Опівдні дівка принесла їсти. Що журишся, легиню? Та де би я не журився, не можу визбирати насіння. Сідай їсти, щось придумаємо. Хлопець наївся і заснув, бо Ілона напустила на нього сон, а сама знову свиснула, збіглися чорти. За годину зібрали насіння так, як хотіла баба. Пробудила легиня: вставай, робота готова. Він пішов, а баба аж у руки сплеснула. Ти вже зібрав насіння? Зібрав. Подивлюся. І поспішила в хащу. Бачить, стоять великі купи насіння, кожне собі окремо. Думає баба: я мудра, а цей ще мудріший. Ба, яку би йому задати роботу, аби не зробив. І третього дня раненько наказала: оту хащу мусиш зрубати, покопати, засіяти пшеницею. До вечора пшениця має дозріти, а ти мусиш її зжати, звести, вимолотити, змолоти муку і спекти хліба. Взяв хлопець сокиру, іде в хащу. Зрубав одне дерево і змучився. Сів на траву і зажурився.
А сей пантел Ірлона хоче нести полуденок, та баба не пускає, кричить на нього. На неї, біжиш до нього. Знаю я, що ти замість нього робиш усю роботу. Не такий він мудрий, аби чинив такі діла. Ти не понесеш йому сьогодні їсти, найнесе сестра. Баба дуже сердита, аж вогнем дихає. Але по деякому часі втихомирилася і лишила доньку. І сей пантел Ілона понесла хлопцеві полуденок. Дивиться, а він сидить і плаче. Що плачеш, легеню? Та де би я не плакав, коли твоя мати наказала цю хащу зрубати, землю покопати, засіяти пшеницю, до вечора пшениця має вже дозріти, а я мушу її зжати, повозити, вимолотити, змолоти муку та ще й хліба спекти. Не плач, наїсти і лягай спати. Як пообідав, напустила на нього твердий сон, а сама свистом скликала стільки чортів, як піску морського. До вечора, аби оця хаща була зрублена, земля зорана і засіяна пшеницею. Пшениця мусить дозріти, ви її зженете, звезете, вимолотите, муки змелите, ще й хліба спечете. Чорти взялися за роботу. Одні рубають ліс, другі копають землю, треті сіють пшеницю. Понад вечір усе було готово. «Вставай», – сказала Ілона, – «тут маєш хліб, неси бабі на стіл». Вона тебе спитає, що хочеш за службу, а ти скажи, ще 3 роки хотів би у вас послужити. Так і було, коли поклав бабі на стіл свіжий калач. Вона сердито запитала, ну, що просиш за службу? Не прошу нічого, тільки хотів би ще 3 роки лишитися у вас. Бо сорканя рада, що графський син тепер не визволиться з її рук. Хлопець зостався служити і все добре робить. А одного разу, як баба заспала, цей пантел Ілона із хлопцем приготувалися у далеку путь. Ілона перемінила себе і хлопця в голубів, і вони собі полетіли. Летять, летять, Ілона каже, ану, подивися, чи не видно дещо. Хлопець озирнувся, вижджу вогняну хмару. То мама, тепер з мене стане млин, а з тебе старий мельник. Стара буде питати, чи не видів ти 2 голубів летіли? А ти скажи, видів, айбо дуже давно. Коли баба прилетіла, вже був готовий млин, і мельник в ньому газдував. Баба спитала мельника, чи не видів він голубів. Як їй сказав, що дуже давно полетіли, подумала, ні, то не вони. Вони не могли давно полетіти, і повернулася додому. А сей пантел Ілона знову перемінила мельника в голуба, а млин в голубку, і летять у його край. Летять, летять, були вже геть далеко. А Ілона каже, ану, глянь, чи не видно щось? Виджу вогняну хмару. То мама, з мене станеться трава, а з тебе косар. Як запитає, чи не видів таких і таких, скажеш, що летіли, айбо давно, предавно. Дівчинка перемінилася в траву, хлопця перемінила у косаря, догнала їх баба і питає косаря, чи не видів ти таких і таких? Ой, видів, та давно. Коли це поле розчищав під траву, баба подумала, то не вони, і повернулася додому. А 2 голуби знову рушили в путь. Летять, летять, а Ілона втретє. Ану, поглянь назад, кого бачиш? Бачу бабу на вогняному коні. Тепер станемо рибами, але щоб ти не показав голову з води, бо всліпнеш, а я буду з нею говорити. Так і було, Ілона залишилася з бабою, а хлопець любив знати, про що вони говорять, і випхав голову з води. Бо сорканя нараз вкрала від нього очі і повернулася додому. Дівчина аж плаче, що тепер робити? Далі подумала і говорить, ну, сиди тут, я йду за твоїми очима. Полетіла голубом, вдома напустила на матері на сестер міцний сон, тоді сягнула матері в пазуху, взяла очі, а замість них поклала голуб'ячі яйця, аби баба думала, що як пробудеться, очі в неї там в пазусі. Хлопець чекав на березі річки, раз лишень прилетіла голубка, сталася дівчиною і поставила очі хлопцеві на місце. І полетіли в його село. Хлопець радий, щасливий, веде свою суджену за руку. Куди ти мене ведеш? До нашого домівства. Ні, ще не веди. Ваші мене не знають. Поведи до сусіда вашого корчмаря. Я буду в нього служити. Через місяць скажеш нянькові й мамці, що хочеш женитися.
І тоді поберемося. Та пам'ятай, дома нікому не дайся поцілувати. Свою суджену хлопець привів до корчмаря і там її лишив служити, а сам вернувся до батьків. Дуже йому зраділи. Хочуть його обняти, цілувати, а він не дається. Погостилися, хлопець був зморений і ліг у постіль, а ввечері прийшла до них тітка і в постелі сонного поцілувала. І він забув про дівчину. Минув тиждень, два, місяць і два місяці. Хлопець набувся вдома, а родичі надумали його оженити. Ти вже не молодий, час тобі женитися. Вибрали красну невісту, вчинили їй сватанки і визначили день свадьби. А сей пентел Ілона все знає і плаче, гіркими сльозами умивається. Раз він проходжувався, а вона вчинила так, що зашпортався, упав і вивихнув ногу. Послали за доктором, але корчмарева служниця сказала, що вона його вилікує скоріше. Так і сталося. Та чим тебе нагородити, що ти мене вилікувала, питає її хлопець. Нічого не хочу, лиш поклич мене на свадьбу. Настав день весілля. Зібралися гості, родичі, сусіди. Не забули покликати і корчмареву служницю. Алта розкосила золотий горішок і вийняла з нього золоту одежу. І так прийшла на весілля. Молоді якраз збиралися йти на вінчання, але коли молода глянула на корчмареву служницю, аж зайойкала. Диви, яка прекрасна одіж у тої простачки. Я доти не йду вінчатися, доки й мені не купиш таке плаття. Почали шукати срібну одіж, але ніде не могли знайти і мусили купувати у служниці. Продай своє плаття, ми дорого заплатимо. Я за гроші не продаю. А що ти хочеш за нього? Нічого не хочу, лише побути з молодим. Ілона цілувала хлопця, розповідала про все-все, але він не пам'ятав нічого. А під ліжком сховався слуга і все чув, що дівка говорила. Я тобі 6 разів врятувала життя, а ти все забув. Та ще не все пропало. На зорі я буду на вашій хаті з зозулею кукати. І тоді ти мене увидиш, тоді мене впізнаєш. Вона пішла додому, слуга виліз під ліжка і почав говорити все, що почув молодому панові. Аж тепер, почувши з чужих уст, хлопець згадав усе, як було. Уранці він вийшов на двір і дійсно побачив зозулю, і одразу згадав про свою суджену сей пентел Ілон. Але зозуля полетіла геть. Ще того дня графський син зібрався в далеку дорогу, а молодій сказав: «Вінчатися не будемо, можеш віддаватися за іншого». Пішов до майстра, дав собі зробити залізні постоли і пішов в світ. 7 років ходив, блудив, шукаючи свою суджену. Раз сів під вербу і дивиться, його постоли порвалися. Ну, думає собі, лиш тут вона мусить бути, якщо мої постоли порвалися. А на вербі жалісно кукала зозуля. «Це моя Ілонка», – проговорив сам до себе хлопець. «Ой, я твоя», – відповіла пташка. «Ну то ходи до мене, якщо ти моя». «Не йду». «Чому? Побожися, що не покличеш на весілля свою тітку, котра тебе поцілувала». І він заприсягся. Тоді вона злетіла і сталася дівчиною. Хлопець дуже зрадів, узяв її за руку і привів до батьків. Дома посвадьбували і жили довго і щасливо до кінця свого віку. Ось така от казочка. Якщо взятися пару слівець таких було, як босоркання, хто не знає, босоркання – це як Баба Яга, так, чи зла чаклунка, відьма. Ось, і ще одне велике слово було таке, що мені прилітало, але зараз вже не годен я його згадати. Так, Іринка, привіт ще раз, та Іринка, що Пилат. Доброго вечора, пані Галина Сидоровська. Добрий вечір, пані Людмила. Пані Оксана Фільмес, перепрошую, латинкою написано, так, дуже вже хочу мандрівку з відвідай. Ну, ми готуємося, чесно вам скажу, ми готуємося, і я думаю, що будуть і нові
варіанти в нас стільки, нам треба пережити ті всі карантини. Пані Валентина Чала, радий бачити, що ви мене бачите. Ось так, напевно, що скажу. Так, тут мені вже таке обіцяли, що аж навіть не знаю. Пані Галина Сидоровська сказала, що як закінчиться карантин. Я не знаю, чи це стосується тільки мене, чи моїх всіх співробітників, але давайте, нехай це будуть моїх всіх співробітників, бо вони також цього варті. Ну, не знаю, чи залюбити до півсмерті, то є дуже добре, але я думаю, що радість і емоції будуть нас переповнювати всіх, це однозначно. Так, Єва Фодор, привіт від гостинного дому Дороття. Оце, на жаль, не цей, але гостинному дому також привіт. Так, ну все, наші дівки сказали, що казочка гарна, романтична, як і Лесик. Пані Оксана Гузар, доброго вечора. Радий, що казочка подобається. Тетяна Трофімова також привіт Херсонщині. Раді, що і Херсонщина нас чує. Віктор Черпак, я тільки тим і займаюся, що якісь побрехеньки даю. Ну. Ось. Ну що, хочу ще одну казочку вже з таких, що я вже розповідав, в принципі, як правило, ми в дорозі їздимо, але це знову ж таки одна з моїх улюблених. Я завжди говорю так, що є в Сашка гармати сказ о попі. І роботники його балдє. Так воно звучить в оригіналі. Ну, Сашка Гармата, я думаю, що ви догадалися, що я говорив за Олександра Пушкіна. Так, є закарпатська версія цієї казки, скажімо так. І називається «Піп і його слуга». Так, доброго вечора, пане Петре Гусар, так, якщо цей. Отже, Піп і його слуга. Було де не було, жив собі один Піп. Та жоден слуга не міг у нього служити, Піп був дуже злий. І не один слуга пішов від попа з обдертим хребтом. Такий був договір. Коли Піп розсердиться, йому з хребта ремінь. Коли розсердиться слуга, ремінь з хребта слуги. Та як було не розізлитися слузі, коли Піп був вимуштрований на всяке зле діло? І пішла далеко недобра чутка про попа. Момент. Раз тим селом ішов Іван. Зайшов собі до корчми, думає, яку таку новину тут почую, а може і газда трапиться, на службу стану. Сидить Іван між людьми, слухає бесіди, а потім каже, чи не треба комусь слугу? Треба нашому попові, та він дуже злий. Не біда, якось буде, каже Іван. Прийшов Іван до попа. Добрий вечір, пане Превелебний. Доброго здоров'я, що ти глядаєш? Та хотів би я на службу стати. Чув, вам потрібен слуга. Слуга мені потрібен. Але чи ти знаєш мою умову? Ти не смієш розсердитися, бо коли розсердишся, здеру з хребта ремінь. Я не дбаю, най буде і ремінь з хребта. Та прошу вас, коли ви на мене розсердитеся, ремінь з хребта вам. Добре, каже Піп. Служить Іван день, тиждень, місяць. Не може Піп розсердити Івана, бо слуга терплячий, працьовитий, звик до всякого негаразду. Одного разу каже Піп Іванові. Я йду на всеношну. Коли буду вертатися з церкви, подай таке світло, щоб я міг мак збирати. А дорого дай мені під одну ногу тверду, під другу м'яку.
Наказ є наказ. Коли Іван зміркував, що піп уже має виходити з церкви, запалив на його садибі 6 оборогів із сіном. А булев попав вівці і кози. Порізав Іван усі вівці і кози і вистелив ними попові дорогу. Для правої ноги клав кози хребтом уверх, для лівої ноги клав вівці хребтом до землі. Крім того, мав зварити попові курку. Наказав піп Іванові, щоб до горщика кинув петрушку. А у попа був песик, Петрушка звали. Іван кинув у горщик до курки і собачатку. Прийшов піп із церкви і бачить. Обороги згоріли, вівці кози порізані, петрушка вариться. Дуже не полюбилося попові. Може ви, пане Превелебний, сердитеся? Я не серджуся. Тепер уже не знав піп, як позбутися Івана, і каже: коли ти, Іване, такий вчений та мудрий, то укради від мене кобилу. Украду. Найняв піп сторожів вартувати кобилу. Одного посадив на хребет кобилі коло самої голови, другому дав тримати хвоста, третього поставив на дверях. Чують уночі сторожі, як тягне з ясел горілкою. Дивляться, а в яслах велике пляшище паленьки. Ой, як мені холодно, каже один сторож. І мені не тепло, каже другий. Погріймося, коли є при чому, підхопив третій. Випили сторожі горілочки, сп'яніли і поснули. Прийшов Іван до хліва, відв'язав кобилу, замість неї втягнув у хліб терлицю, кинув на терлицю вуздечку, прив'язав до ясел, одного п'яного посадив наверх, другому дав до рук жмуток повісма, третього поставив коло дверей і дав йому віника. А кобилу повів до циганів і добре продав, бо кобила була красна. Ліг спати і не журиться. Зайшов ранком піп до хліва і бачить. Замість кобили перед яслами стоїть терлиця. Той, що його посадив верхи на кобилу, сидить на терлиці. Той, що тримав за хвіст, тримає в руках жмуток повісма. Той, що вартував коло дверей, стоїть з віником в руках. Ай-ай, може ви, пане Превелебний, сердитеся? Спитав Іван попа, коли той зайшов до хати пополотнілий. Я не серджуся. Зовсім не знає піп, як збутися Івана. І каже попаді: слухай, жоно, треба нам самим тікати. Радилися і дорадилися, що зберуть святі книжки і втечуть. Книжки вже були в мішку, і піп спитав Івана: а де ти, Іване, будеш ночувати? У сінях на печі. Уночі піп думав, що Іван твердо спить, устав, підпалив хату, а мішок на горба й пішов собі з попадею. Та Іван і собі був недурний, з вечора книжки з мішка висипав, а сам заліз до мішка. Прийшли піп і попадя до води, зібралися тут ночувати. Та думають так: ліпше буде за водою, щоб якісь злодії не настигли та святі книжки не покрали. Коли піп пішов бродом, мішок сягав води. Іванові ноги почали мокнути. Слухай, панотче, піднімай вище, книжки мокнуть, велить попадя, бо їй почулося, ніби книжки скаржаться. Перейшли вони річку, Іван вибрався з мішка. Ти тут, Іване? Я тут, пане. Може, ви сердитеся? Я ні. І порадився піп з попадею, що вночі він ляже спати так, аби Іван лежав до води. Та Іван собі був не глупий. Він зрозумів, що хочуть з ним вчинити піп та попадя. Коли поснули Превелебний та його пані, Іван устав. Сам ліг на місце попаді, а попадю пересунув на своє лежало. Схопився піп по півночі, і тільки булькнула попадя у воду. Я тут, пане Превелебний, озвався Іван, коли попадя вже було далеко. Схопився піп і вовчими очима дивиться на слугу. Може ви, пане Превелебний, сердитеся? А який чорт не сердився б? Видер Іван ремінь попові з хребта і пішов собі далі.
Ну і кажеш ти кінець. А хто слухав, молодець. Пані Галина Сидоровська каже, десь її чула. Так певно, що чули, бо я якраз цю карту, казочку властиво і зачитував в автобусі. Привіт, Галиночко. Віктор, ти мене розкусив. Що я можу сказати? Насправді звичайна водичка, а не вогняна, так як ти мене звинувачуєш одним словом. Пані Оксана каже, що заслухалися. Ось, ну, я так дивлюся, що в принципі. В принципі, якщо є бажання, то я можу ще одну казочку зачитати. Бо я такий, в принципі, що я можу. Ой, заскучився вже одним словом за цим талапанням, правду кажучи. І надзвичайно приємно, що є для кого, ну, принаймні таким чином, так? Ну, вже, дасть Бог, пройде оця вся справа з тими карантинами. Вірусяка буде поборена. Скажімо так, собі зникне з лиця землі. Ми зможемо спокійно собі вже мандрувати далі. Боже, я дивлюсь, що в мене на голові переполох просто. Ну, класика жанру, нічого нового, в принципі. Ось, а поки що ще одну казочку таки вам розповім, яка називається «Казка про майстра Іванка». Зачинається казка за царя, котрий вигадав собі змайструвати з однієї дошки 12 стільців, а 13 зверху цього. Дає він 3 вози золота тому, хто таке зробить. Айбо хто не зробить, відповідає своєю головою, а ота дошка не має бути більше, як 3 метри. Приходили з цілого світу майстри, але ні одному не вдалося догодити цареві, і всі заплатили своєю головою. Раз прийшов з далекої держави другий цар, він узявся змайструвати такі стільці. Добре, каже йому цар, роби, айбо знай, що відповідаєш головою, бо стільки грошей не маєш, щоб оплатити свою голову. Чужий цар пристав на це. Він мав часу 1 рік. За цей рік наробив усяких стільців, але таких, які треба було зробити, не зробив. Цар не захотів зняти йому голову, лиш засадив його на вічну темницю. А як треба було йти в темницю, чужий цар замість себе заложив свою красну донечку. І так сидить дівчина в темниці, а в той час в одного бідного чоловіка підростав хлопчик Іванко, котрий мав уже 14 років. Був він трохи вчений і чує по межі народом, що десь є такий цар, якому треба зробити з одної дошки 12 стільців, а 13 зверх цього. Почав Іванко казати своєму нянькові, я, нянько, йду світа пізнати. І більше нічого йому не сказав. Та як ти, Іванку, підеш, коли в тебе нема грошей? І я не можу тобі нічого дати. Будеш голоден в дорозі. Нічого, няньку, я не буду голоден. Хлопець зібрався і йде великими пустищами. І знаходить він в одній хащі вбитого чоловіка. Став над ним і думає, що б з тілом зробити. І так додумався, що візьме віз і привезе в село і дасть поховати. Так і вчинив, найняв селі віз за 1 крейцар, тіло привіз в село, дав його обмити, купив на нього одяг за 1 крейцар і за крейцар справив похорон. Так Іванко всі 3 крейцари дав на мертвого чоловіка. Йде далі, досить голоден, подорожує пішо, бо тоді вже машин не було. Йшов 2
і півроку до третьої держави, до того царя, котрому треба було зробити 13 стільців. Прийшов до царя, красно привітався, і цар його питає: «Що нового, хлопче, скажеш?» «Та я нового не маю нічого, лише чув, що вам би треба зробити з одної дошки 12 стільців, а 13-й зверх цього». «Та мені, хлопчику, треба. Чи ти зробиш це? Як зробиш, дістанеш 3 вози золота. Як не зробиш, відповідаєш головою. Чи пристаєш ти на це?» Хлопець відповів: «Усе в порядку. Я вам стільці зроблю, а голову вам не дам. Айбо слухайте, пресвітлий царю, коли хочете мати такий стілець, який ви собі вигадали, принесіть мені явора, що пробився із землі тоді, коли ви народилися». Цар задумався і питає старих людей, чи вони не пам'ятають такого явора. Знайшовся один старий чоловік, що йому було 250 років. Він показав цареві такого явора. Цар явора дав зрубати, повести на тартак і порізати на дошки. Але звідти взяв лише одну дошку для Іванка і каже цар Іванкові: «Най тобі ще раз розтолкую, аби ти не помилився, які мені стільці треба. Ото мають бути такі стільці, щоб розтягалися і знову стягалися, як гармонійка. Не приказуйте ви мені, бо я знаю, що маю робити». І замкнув його цар в майстерню і дав йому час 1 рік. Іванко став робити, скоро зробив для царя стілець, одну круглу 30-сантиметрову палицю, і на ту палицю поклав 6 гвинтів. Оті стільці Іванко зробив скоро, за 1 день були готові. Але цареві не сказав нічого. Палицю припер у закуток, аби там стояла, і робить далі всякі стільці, які лиш є на світі, бо часом гає ще цілий рік. Та лиш чує Іванко красний дівочий голос, прекрасні співанки. Але не терпиться йому, хоче він бачити, хто то співає. Взяв долото, клепач і пролупував стіну. А як стіну пролупав, підходить до нього на оту струночку, до тої тоненької, як струнка щілиночка, така красна дівчина, яку ще ніде не бачив. Питає її Іванко: «Що ти, дівчино, в темниці дієш? Що ти вчинила? За що ти сидиш?» «Та я не вчинила нічого, учинив мій нянько. Він хотів показати цареві, що змайструє 13 стільців, а й не зміг. За це цар осудив його на вічну темницю, а він замість себе заложив мене». Як прийшов рік, заходить цар у майстерню до Іванка, а й останній день не дав йому нічого їсти, бо думав, що й так той втратить голову. Питає Іванка: «Ну, Іванку, а де мій стілець?» «Ви хочете, пресвітлий царю, стілець, а нині не дали мені їсти». Цар гостро повернувся і наказав служниці принести їжу. Коли Іванко добре наївся, устав і подає цареві палицю: «Ось маєте стілець». Цар здивувався і сердито сказав: «Отакі ти мені стільці наробив? Знай, ти коротший на голову». Тоді Іванко взяв з рук царя палицю, розкрутив гвинт, і з палиці почали розтягатися, як гармонійка, 12 стільців і 13-й зверх того. Як ото цар побачив, дуже зрадів, узяв Іванка попід руки і повів у свою палату: «Ну, Іванку, що хочеш? Чи 3 вози золота, чи моє царство? Не треба мені золота, ані вашого царства. Лиш дайте мені те, що сидить у мурі». «Що тобі з того? Ліпше взяти 3 вози золота». «Я не хочу нічого, лиш те, що в мурі». І цар випустив дівчину. Дівчина дуже зраділа і пішла з Іванком у далекі краї. Там вони побралися та щасливо живуть і нині, якщо не повмерли. Ну і на тому казочний кінець. А хто слухав, молодець. Ну що, на сьогодні, я думаю, що від Відай ТВ буде потихеньку з вами прощатися в моїй особі, так. На всяк випадок нагадаюся, мене звати Лесик.
Так. Але ще так от подивлюся. Так, пані Галю, чи то мій фірмовий чуб? Я не знаю, чи це і мій фірмовий чуб, але бачите, волосся на голові більше, ніж досить, то в результаті помита голова і воно все як копиться сіна насправді. Але дякую за фірмовий чуб, одним словом, приємно. Так, ну я зрозумів, що я так недаремно тим чубом тряс в ефірі, тому що поки що тільки збираю компліменти. Дякую, пані Людмила. Ми всі стараємося, і я завжди говорю, з ким би ви не поїхали від туроператора, відвідай, так, ви завжди будете в надійних руках, тому що в мене також всі колеги просто чудесні і прекрасні, я їх всіх обожнюю. І навіть би хотів з ними сам їздити, ось, але на це немає часу, тому що коли все-таки починається робота, кожен з нас працює і їздить в цьому напрямку. Але час від часу ми все ж таки робимо для себе перерви і також мандруємо. Деколи з нашим оператором, тобто з колегами їдемо, а деколи просто для себе самі кудись придумуємо і мандруємо. Пані Оля Шеломкова, будь ласочка, за казочки, я вже не боюся цього повторювати, ми всі любимо казки. Ось, і на цьому, любі друзі, хочу вам побажати гарного гумору, міцного здоров'ячка, щоб ніяка хуляра вас не бралася, і будьте здорові, щасливі, усміхнені і задоволені з життя. Пам'ятайте, що, як казав старий мудрий єврей, все так не буде. Ось, пройде цей момент негаразду такого, і далі все знову налагодиться. Тому щастя, здоров'я, всяких гараздів і до зустрічі в ефірі.